На всіх перемовинах, на всіх погоджувальних радах це була умова нашої фракції, що сьогодні обов'язково треба, по-перше, включити в порядок денний законопроект 4057, по-друге, розглянути його в першому читанні. Це закон про спецконфіскацію активів Януковича і його оточення. Мова про цей закон вже йде більше, ніж півроку в стінах парламенту. Вже є три редакції цього закону, які переписувалися, удосконалювалися. Це остаточна редакція, яка на всіх погоджувальних радах була підтримана всіми фракціями. Більш того, вона була підтримана президентом України. І він наголошував на тому, що цей закон обов'язково повинен бути прийнятий. Бо мова йде про 2 мільярди доларів Януковича і його оточення, які вже заарештовані і які можуть бути конфісковані. Більш того, ці гроші вже розписані в бюджеті України на 2016 рік. Левова частка цих грошей через спецфонди йде на фінансування національної безпеки і оборони, а також на підвищення соціальних стандартів. На жаль, ми стикнулися з тим, що знову не виконуються ті попередні домовленості, і цей закон навіть не хочуть деякі депутати ставити, навіть включати в порядок денний. Ми вважаємо, що це є ганьба українського парламенту, це той закон, який вкрай потрібен сьогодні. Це не є якісь кадрові призначення, це не є якийсь розподіл якихось коштів, це є кошти попередньої злочинної влади, які треба забрати і віддати на безпеку, оборону та підвищення соціальних стандартів. Тому фракція «Народний фронт» прийняла рішення усіми парламентськими засобами домагатися розгляду цього закону. Поведінка Верховної Ради стосовно прийняття цього закону, вона якраз віддзеркалює насправді справжнє становище. Говорити про припинення війни на Сході, говорити про повернення Криму взагалі неможливо без реальної реорганізації і модернізації української армії. Цей закон, наголошую, конкретно цей закон, тому що я є одним із тих людей, який писав цей закон, якраз і розглядає максимальну можливість, в першу чергу, реорганізації української армії. Якщо є зауваження, опрацьовуємо, в четвер голосуємо. Але, знаєте, цей закон ми повинні були проголосувати ще вчора, позавчора, місяць назад. Він закон необхідний і на часі, не тільки для держави, але й для армії. Це знову таки повторюю. Питання припинення війни на Донбасі – це в тому числі прийняття цього закону.